Станьте в коло. У кожній людини є простір, який можна позначити, наприклад, обручем. Обирають одного з групи, щоб стати посередині і бути в'язнем. Кожна особа в колі отримує назву фрукта. Виберіть декілька різних фруктів, так, щоб в колі було більше однакових фруктів. Той, хто ловить, повинен вигукнути голос назву фрукта. Усі, чий фрукт був названий, повинні тікати. Йдеться про пошук нового місця в колі. Ловець має спробувати, чи вдасться йому вихопити одне з доступних місць. Людина, яка залишилася без місця, є новим в'язнем. Старий ловець отримує фрукт, який він щойно крикнув голос. Якщо буде оголошено «Фоксалет», «Фруктовий салат», кожен повинен бігти і знайти собі нове місце. Груз фруктовим салатом можна використовувати в багатьох ситуаціях. У неї можна грати для розваги на перерві або під час уроку. У данській мові, наприклад, фрукти можна замінити іменниками, дієсловами та прикметниками. Тоді можна вигукнути будь-яке слово, і учасники повинні знати, до якого слова вони відносяться.